Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика, і я її ведучий Руслан Коцаба. Зі мною в студії планував бути і, можливо, буде політичний консультант Руслан Бортник. І присутній, слава Богу, встиг, незважаючи на наші корки київські, політичний аналітик Сергій Годний. Вітаю, протягом цієї години говоримо про таке. Зеленський зустрівся із Штайнмаєром. Говорили про Донбас. Прокурори почали проходити атестацію. Президент України Володимир Зеленський в рамках візиту до Японії зустрівся з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. І сторони обговорили ситуацію на Донбасі, що й зрозуміло. Зокрема, лідери країн погодилися, що нормандський формат на сьогодні є ключовим для припинення агресії проти України. А зустріч потрібно провести в найближчому майбутньому. Україна виконала свою частину для відновлення роботи Нормандської четвірки. Розраховуємо на проведення зустрічі лідерів Нормандської четвірки найближчим часом, адже всі перепони усунуті. Пане Сергію, приступаємо до обговорення. Ваша точка зору. Все, що зараз говорилося, переговорювалося, Штайнмаєр, зараз виявилися чіткі політичні сили, політичні рухи, які намірені зірвати цей процес. Ви вірите взагалі в те, що Штайнмаєр і Зеленський можуть до чогось домовитися? Мені здається, що пана Штайнмаєра, от його прізвище, ще так, знаєте, не монетизував жодна політична сила, як це відбулося в Україні. За кілька тижнів це прізвище стало нарицательним, да? Це стало якоюсь такою лягкалкою, жахалкою, але коли спілкуєшся з тими людьми, які там протестують проти чогось, ось, вони ж відповідають тобі звичайними такими усталеними лозунгами. Ні капітуляції і всі інші такі диспозиції. Але суть в чому? Наскільки я розумію і наскільки мені вдалося розібратися, формула Штайнмаєра – це спроба вивести з тупика ось той нормандський процес, в який його завела попередня влада. Всього лиш. Я думаю, що ця зустріч повинна дати можливість, знаєте, нашому президенту доторкнутися до тієї людини, яка, перепрошую, але, знаєте, так, негарно з нею вчинили деякі українські політичні сили. Втім, мені здається, що це не спроба зірвати мирний процес, відбувається в Україні, а це спроба повернутися в публічну політику деяких політичних сил, які, будемо говорити відверто, які за результатами виборів і президентських, і парламентських дочасних стали політичними банкротами. Ну ось, на мою точку зору. Тому що, чи можна говорити всерйоз про те, що політики, які мають там 1-2% рейтингу, і політичні сили, які мають 1-2% рейтингу, говорять про те, що вони можуть впливати на процес. Вихід у них лише один. Це, знаєте, впливати на процес незаконними методами. Тобто здійснювати тиск, а що далі, коли влада, знаєте, потужна і не йде на поступки, що далі їм чинити? Їм далі йти в незаконний спосіб, незаконний метод. Але коли спілкуюся з ними, вони до незаконних методів, ніби як і не закликають, і не готові, і все інше. Тому питання стоїть в тому, що хтось хоче повернутися в публічну політику. Ось. Але, знаєте, повертатися в публічну політику в Україні можна, є методи. Ця влада дає величезну можливість методів повертатися в публічну політику за рахунок соціальних ось тих всіх їхніх ініціатив, недолугих, я би сказав, навіть дебільних. Ну, це трендове слово зараз. Ну, так, Мілувано і дебіл зараз це все. Да. Ось таких ось ініціатив. Втім, вони не можуть повертатися в цьому руслі, тому що перший закид в їхню сторону, а чому ж ви були при владі і ви нічого не зробили? Чому ж при вашій владі українці, 60% українців скотилося за $5 на добу, на день прожиткового мінімуму, ось цього навіть нижче. Коли Україна стала найзубожілішою країною Європи, в яку ми ніби так, знаєте, так ніби інтегрувалися, але доінтегрувалися. Ось. Пан Сергій, давайте тоді так, про партію війни, зокрема, поговоримо. По-перше, це не 1-2%. Ми знаємо, що партія війни взяла на президентських виборах чекушку, як їх називають, чвертку, тобто 25%. А відповідно на парламентських виборах взяли 8 ЦПС, партія «Європейська солідарність», скорочено. Ну і відповідно «Голос», який крім ліберальності ще й також деколи закликає, як то кажуть, війна до переможного кінця. Хоч ми розуміємо, що в таких протистояннях, громадянських протистояннях збройних, швидше всього, що виграє тільки третя сторона.
Як ви думаєте, ви говорите, що законне русло, яким чином можна пояснити законність дій того ж самого, наприклад, залишків корпусу Азов і їхнього лідера Білецького, який зі зброєю, якимсь чином опинився, пройшовши третю, другу лінію, першу лінію і на нулі, тобто в самій зоні бойових дій, ну, тобто вже збройне протистояння, він опинився зі зброєю, не знати, чи законною, чи зареєстрованою, яким чином не знати, у кого забраний хаті, приміщення в Золотому, як, де Нацгвардії, де ЗСУ, врешті-решт, субординація командирів, як можна без наказу опинитися напередку? Революційна доцільність. Є такий термін, який породив в Україні багато ось цих таких подій останніх років. Я говорив про 1-2%, я саме говорив про націоналістичні сили, радикальні. Європейська солідарність, ту політичну силу, яку ви згадали, я не вважаю їх націоналістами. Знаєте чому? Тому що ще 5 років тому, ще, знаєте, ось ті люди, котрі зараз одягнені в шати патріотів так званих, вони жахалися. Я вінничанин, і я можу це стверджувати, знаєте, експертно. Вони жахалися. Я маю на увазі нашого колишнього очільника кабінету міністрів, пана Гройсмана, який, знаєте, на слова «Слава Україні, героям слава», він говорив, да що це за нацистські такі вигуки і всі інші речі. Особисто чули? Так особисто знає кожен вінничанин. В 10-му році це була позиція така. І активний політик, це його, місцевого рівня, це його батько, так, Борис Гройсман, який зустрічався з окремими моїми знайомими, які теж, знаєте, так, займали позицію, припустимо, таку націоналістичну. Ось, і говорив прямо, ну, ти розумна людина, навіщо ти з ними? Ти ж бачиш, що це маргінали. Слава Україні, героям слава, це був синонім того, що ти маргінал. Але коли політична доцільність, знаєте, коли кон'юнктура змінилася, ну, мені здається, що ці пани, мої земляки, вони чи не найголосніше волали ці такі вітання. Дуже неприємно, ви від вас почули новину, бо тому що, як, чому про це ніхто не знав в той час, коли Гройсман був прем'єром. Зараз у нас є гість, другий гість, я його анонсував, це Руслан Бортник. І, пане Руслане, обговорюємо зустріч між, в Японії між Зеленським і Штайнмайером. І чи реально це призведе до виконання умов нормандського формули Штайнмайера? Чи, зважаючи особливо на останню заяву Піскова, вчорашню заяву Дмитра Піскова, речника Путіна, що, можливо, це просто політичний піар? Або спроба вийти якось з цієї ситуації? Я не думаю, добрий вечір, що це призведе до прямого такого виконання Мінських угод, хоча ця зустріч важлива. Чому вона важлива? Тому що сьогодні в якійсь мірі Штайнмайер спроможний виконувати функцію, те, що називається в архітектурі, авторського надзору над Мінськими угодами. Тільки він знає, що таке формула Штайнмайера, що в неї вкладено. Він може розказати, що таке формула Штайнмайера Зеленському, нарешті, врешті-решт, розказати там, не знаю, Путіну, Меркель, Макрон, всім може розказати і сказати, хто виконує правильно, а хто неправильно. Угу. Це один аспект. Другий аспект, що Штайнмайер в силу свого досвіду, авторитету і разом з тим політичної сьогодні такої неважковагості, тобто більше моральний авторитет, ніж політичний, може бути одним з модераторів підготовки зустрічі Нормандської четвірки. Ось сьогодні він потенційно міг би всадити всіх за стіл. В нього хороші стосунки з Росією. В нього є повага в німецькому істеблішменті, повага в французькому істеблішменті. В нього, безумовно, залишається вплив на українську ситуацію. Відь собі, що він скаже, що Україна не виконує форму Штайнмайера, там, чи Зеленський недорозумів. А образа на Порошенка після його висловлювання звучала вже в словах свій час Штайнмайера. Так Росія взагалі призупинила, сказала, що формула Штайнмайера, ви собі починаєте додавати якісь свої додаткові умови. Ну, ця російська позиція давня, вона незмінна, ця позиція. Просто в нас їх хтось іноді не хоче помічати. І останнім часом, останні тижні українська влада мені нагадувала страуса, якого, знаєте, такі три пір'їни на хвості торчать, тому що голова під піском. Тобто вони, ми виконали все, ми все зробили, це не від нас залежить. От така ситуація, хоча чудово зрозуміло, що поки ми хоча б не зможемо досягнути розведення сил в Золотому і Петрівському, нам взагалі заїкатися сьогодні про те, що ми щось виконуємо, складно. Тобто, от якщо ми розведемо, тоді вже можемо вести дискусію, що перше, кордон, вибори, особливий статус, це вже пізніший діалог. Але сьогодні ми не спроможні навіть банальних дій зробити. Почули. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі, телефонуйте 0800 21 26 20. Звісно, дзвінки безкоштовні.
І зараз ми переходимо до наступних тем. Прокурори почали проходити атестацію. Триватиме вона 2 дні поспіль і складатиметься з 3 етапів. Перший – це комп'ютерне тестування. Тут кандидати мають відповісти на 100 запитань і часу на роздуми обмаль, адже на кожну відповідь по хвилині, тобто 100 хвилин на 100 питань. Тих, хто набере щонайменше 70 балів, допустять до наступного етапу. Ну і тут вже перевірятимуть на цьому етапі, наступному, тобто на другому етапі, загальні здібності, професійні навички і наостанок співбесіда, де визначатимуть компетентність та доброчесність. Заяви на атестацію подали понад 11 тисяч осіб. Водночас 218 прокурорів від проходження атестації відмовилися, тож вони будуть звільнені. Так само, як і ті претенденти, заяви яких не відповідають встановленій формі. Мені дуже подобається, що люди, які хотіли пройти тестування прокурори, вони практично прийшли сюди в будь-якому вигляді. Да? От там сидить людина на милицях, тут сидить людина, яка прийшла там з одним костелем і таке інше. Тобто, по великому рахунку, нема страху, а є бажання все-таки пройти, доказати свою професійну придатність. Люди, які не пройдуть тестування, будуть звільнені з Генеральної прокуратури. Ну і зараз ми можемо вдосталь нарешті проговорити про нашу наглядову прокуратуру, яка міняє свої функції, повноваження, але абсолютно не користується повагою ні в населення, ні ж той самої влади. Бо всі прекрасно розуміють, що мотивація, основна мотивація людей, на жаль, які приходили протягом останніх там, 10-15 років в прокуратуру, це якраз був не нагляд за законністю, а можливо вирішення, можливо вирішення якихось кон'юнктурних чи, не дай Боже, особистих фінансових питань. І нашим глядачам я вкотре нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Пане Сергію, чи допоможе атестація, вірніше переатестація прокурорських працівників, яким чином підняти імідж прокуратури в очах хоча б населення, яке фінансує прокуратуру з власних, ну, чесно сплачених податків? Вчора ми обговорювали на одному з ефірів саме ось цю тему теж. Я дозволю одразу собі не погодитися з вашою точкою зору, з вашою вже заявою так огульно про всю прокуратуру. Я поясню, тому що в мене є досвід роботи в органах прокуратури. О, це так. Цікаво. Я працював так свого часу, але я не був атестованим працівником прокуратури. Я мав можливість побачити на регіональному рівні і на центральному рівні, так, побачити цю систему. І також я мав можливість поспілкуватися окремо з деякими працівниками і більше. В зв'язку з тим, що я історик, мені було цікаво просто, що відбувається з цією структурою. Цю структуру планомірно протягом всієї незалежності планомірно знищували. Знищували, корумпували, політизували максимально. Ну і багато ось тих ось речей, які відбувалися в державі, вони відбувалися і в органах прокуратури. Однозначно, система була хоч і радянська, але вона була, знаєте, як вона була непогана в значенні професіоналізму тих людей, фаховості тих людей, які обіймали посади, які носили секрет, пане Сергію, ви пішли самі з прокуратури, чи так. Вас пішли? Ні, я пішов сам з прокуратури, тому що, знаєте, я був молодий, мені було 22 роки, це було друге моє робоче місце після отримання вищої освіти. Я пройшов по конкурсу. 3,5 роки потрібно було приймати рішення або отримувати юридичну освіту і ставати атестованим працівником прокуратури, тому що тоді могла бути кар'єра, або, знаєте, змінити якусь сферу діяльності. Я не таких людей, які це можуть... Це було купу років тому. Перепрошую, так. Це був 2002-2006. Ні, я кажу про те, що я бачив всередині прокуратури. На той час? Так. Це було кілька генеральних прокурорів. Я був прес-секретар прокурора Вінницької області. Я проходив атестацію, ну, я проходив, скажімо, стажування в Генеральній прокуратурі. Це якраз був період побудови таких так званих непрокурорських прес-служб. Я проходив стажування, я проходив курси підвищення кваліфікації в Академії Генеральної прокуратури і мав можливість спілкуватися. Навіть був зарахований в кадровий резерв на посаду керівника прес-служби Генеральної прокуратури. Але я не зрозумів, що працювати особисто для себе під керівництвом когось, так, мені
буде важко. Ну, не для мене ця тема. Тому, повертаючись до прокуратури, огульно не можна говорити про них всіх. Ті люди, котрі відмовились від атестації, я знаю мотивацію тих людей, тому що там принизлива атестація. Там такі питання, які, ну, ви помітили, там 100 питань, там 100... Ну, 100 питань, 100 хвилин там, прийом на державну службу, я такі самі іспити здавав. Прошу, там дурнуваті питання. Там такі питання, що, знаєте, там і про коня питання службового, там і питання про державну мову і багато інших таких питань, які, знаєте, ну, це взагалі, ну, приниження фахового юриста. Це перше. Це друге. Формат 95-го кварталу. Ні, ну, скажіть, питання про коня. От глядачам цікаво буде, наприклад, питання про коня у тестуванні прокурорів. Ну, це, я перепрошую, пане Руслан, бо це цікаво. Спеціалісти ж говоріть. Про службового коня, для чого він використовується. Ну, от розумієте. Ну, взагалі, я просто не хочу про це говорити, прокурори. Я більше того скажу. Я, на фоні чого це відбувається? Це відбулося на фоні попередження 15 тисяч працівників прокуратури, навіть вагітних, жінок, які перебувають в декретній відпустці, про звільнення. В разі, якщо вони не пройдуть атестацію, атестація примусового характеру, що далі? Далі детектор, далі багато інших. А я скажу, що далі. А далі пачка позовів до суду про незаконне звільнення. Але ця влада пішла шляхом так званих, знаєте, реорганізацій, або як вони написали в Вікіпедії на сторінці про нашого генерального прокурора, пана Рябошапки, реформування. Це реформування відбувається шляхом такого, знаєте, негарним. Тому що цей шлях називається реорганізація шляхом ліквідації. Ось, тому що Генеральна прокуратура, скоріш за все, буде знищена, буде Офіс Генерального прокурора, їх знову будуть набирати. Тому про прокурорів. Це паралізувало систему органів прокуратури, деморалізувало тих людей, залишки, які були, ну, порядні і фахові. І це, знаєте, це взагалі хрест на тій системі, я скажу ще раз, на системі, в якій були все ж таки задатки ну, нормальних фахівців. І будемо, знаєте, що ми мати? Ми будемо мати в результаті шоу, коли прокурори будуть показувати протягом кількох років, вони будуть або, ну, да, вони будуть показувати свою непрофесійність. І от такі речі, як з пані Лукаш, коли вона приходила, да, ось ця в інтернеті. Вона гарно показово порвала. Слухайте, ну вона порвала кого? Вона порвала, перепрошую, заступника генерального прокурора. Це рівень? Ну, а що поганого? Мені здається, що якщо заступник прокурора став заступником прокурора без жодного дня роботи в органах прокуратури, я ж не говорю про того Луценка, який взагалі не мав юридичної освіти. Пане Руслане, я вибачаюся, але як ви думаєте, чи повертаюся до того питання, яке задав пану Сергію, це нам пощастило, що він виявляється працював в прокуратурі, але як ви думаєте, чи допоможе ця переатестація, така об'ємна, скажімо так, стратегічна, змінити відношення простих платників податків до утриманої ними прокуратури? Да, ви знаєте, колеги, я також маю певне відношення до прокуратури. З 2003 по 2007 я працював, був консультантом заступника генерального прокурора України, потім прокурора Севастополя. Тобто, ну, от гарно знав цей, якраз цей період прокурорський. Сьогодні говорив з одним працівником прокуратури, він каже, спочатку мені пропонували піти на пенсію, він звільнився в 2008 році, йому кажуть, поновитися можна було йти, його запрошував генеральний прокурор, він відмовився. Потім його запропонували піти вчителем сюди, не вчителем, от учасником екзаменаційної комісії на переатестацію. Він теж відмовився, тому що платять зовсім, зовсім мало, зовсім смішно. Але все це просто підстава для того, щоб позбутися нелояльних чи занадто самостійних кадрів в системі прокуратури і завести своїх людей. От і все. Тому що навіть, ви знаєте, що я до Луценка дуже так тяжко ставлюся, але навіть порівняно з тим, що Луценко робив з Генеральною прокуратурою, то це ще були квіточки. От ягодки зараз наступають. Шокін в свій час зробив псевдо-недореформу з розширенням прокурорського самоврядування. Пам'ятаєте, створив цих два органи всередині, які були, ну, хоча б частково незалежні. Незалежні. Луценко їх поставив на паузу, заблокував їхню діяльність. Нинішній генеральний прокурор їх просто скасовує. Факт, він їх просто карає. Ці органи будуть залежні від нього, вони вже не будуть і будь-яким бар'єром. Він зможе... Рябошапка достойний учень Луценка. Ну, да, Рябошапка теж, мені здається, не особливо багато в генеральній прокуратурі працював. Тобто, да, є юридична освіта.
це плюс порівняно з звичайно з тим, але він не працював в Генеральній прокуратурі. Більше того, він з опонуючої структури в якійсь мірі, конкуруючи з Міністерства юстиції, прийшов сюди. Пане Руслане, але скажуть, що деколи не треба, щоб поміняти роботу структури на позитив, треба навіть прибиральниць забрати звідти, щоб не було цієї негативної інституціоналізації. А потім з'являється своя Лукаш і розмазує прокурорів тонким слоєм. Але проблема не в тому, що Лукаш розмазує, проблема в тому, що ми всі бачили цей ефір. І порядні люди, і непорядні, і доброчесні, і злочинці. Вони дивляться, ці генералі, ці прокурори ні на що не спроможні. Тобто вони просто некомпетентні, вони нерозумні, щоб не казати інше слово. Вони не підготовлені, вони не вміють висловлюватись, речення будувати на рівні першого курсу вузу, за великим рахунком. І разом з тим вони знахабнілі досить. І це все буде просто повороджувати безладдя і безкарність в нашій країні, дивлячись на те, як вони себе от сьогодні. Бо це погано. Мені прикро, мені здається, що Олені треба було подумати, як вона викладає це відео. Вона, звичайно, прибила Генеральну прокуратуру, але вона разом з тим прибила Генеральну прокуратуру України разом з цим відео. Треба думати. Нашим глядачам нагадаю, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефонувати 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Сергію. Ну, якщо у нас вже, як то кажуть, пішло таке весілля, так, то ви в прокуратурі мали маленьку таємницю. Можливо, для когось таємниця, але ні, але колега певно знає про те, що в прокуратурі була своєрідна система, яка вибудована була, зважаючи на обставини, які були в державі. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Нефаховість, вона ж основа нефаховості, це ж освіта. Це ж освіта, котра в Україні, на превеликий жаль, теж загнана під лавку. У нас юридичні вузи, навіть сільськогосподарські, перепрошую, там технікуми дають юридичну освіту. У нас, я не знаю, скільки юристів, у нас на кого не плюнь, потрапиш в юриста. Ось, і це зараз... Ну, просто біч якийсь своєрідний. Знаєте, яким чином в Генеральній прокуратурі боролися? Зараз я не знаю, законно, незаконно, але при пану Потебеньку був по кадрам виданий внутрішній наказ, де було сказано про те, що є три вузи. Харків, Ярослава Мудрого, Київ, Тараса Шевченка, Одеська, Одеська, Ківаловська, так. Все. І ще потім з'явився Львів. Потім вже, потім, дещо пізніше, я пам'ятаю, для Хмельницької області був вибитий ще Хмельницький, якийсь там університет в них є, але чітко було визначено, які вузи є, знаєте, пріоритетними. І взагалі, я знаю приклади, коли з люди... просто не брали. Не брали, так. Через кадри ти не пройдеш. Люди, маючи юридичну освіту, потім я таке зустрів, коли в судову систему люди намагалися влаштуватися, маючи юридичну освіту, там, якогось вуза, скажімо так, комерційного, не зовсім. Я не натякаю на освіту генерального прокурора теперішнього, але при Потебенько, при Піскуні, він би не потрапив в Генеральну прокуратуру з такою освітою. Але почалися сімейні династії, власне, через те, що якщо тато прокурор, то син обов'язково теж може працювати. Але давайте будемо так. Так, почалися і були, знаєте, і було багато, але в Україні з появою адміністративних судів. Ось, ну, пам'ятаємо, так, системи адміністративних судів, з'явилася друга тенденція, доволі цікава. Прокуратура розглядалася як орган, який давав можливість отримати досвід, отримати юридичний стаж, отримати якусь, знаєте, таку базу практично, і велика кількість прокурорських працівників атестувалася в суди, проходила, знаєте, ну, це для багатьох став як щабель. Школа. Так, як школа така своєрідна. Потім була така негласна заборона працівникам міліції займати керівні посади. Тому що так, ну, розумієте. Потім так, потім ще була. Міліція не брала прокурорських. Да. Потім, ну от я кажу, система, так, і ще більше я скажу, ти не мав можливості, ну я зараз, знаєте, я те, що пам'ятаю з того часу, ти не міг стати прокурором, це за виключенням вже пізніше, коли система почала розвалюватися, ти не міг стати прокурором, наприклад, районну керівну посаду, прокурорську керівну посаду зайняти, якщо ти не був слідчим, якщо ти не пройшов ось цей слідство прокурорське. І більше того, мені здається, що тоді неможливо було таке, що коли, скажімо, прокурор підтримав обвинувачення і потім був виправдальний вирок. Ось, це взагалі, так. А зараз, от, ще, по моїй особистій справі, ви подивіться, є мені... Ну це розвал системи, Руслане, це розвал системи. Він відбувся планомірно під тиском, з допомогою, знаєте, тут дві такі
сили, зовнішня сила, яка говорить про демократизацію. Тому що, ну дійсно, з радянських часів прокуратура стала таким органом, який, в принципі, вирішував все. Тому що, ну от уявіть собі, в Радянському Союзі прокурор мав загальний нагляд раз, і в рамках загального нагляду він наглядав за суддею, який розглядав справу. От дивіться, прокурор, в нього слідство, в нього обвинувачення і ще й нагляд за суддею. Ну тому це сам раз. П'ю, сам гуляю, сам сустеля. Да, пане Сергій, я вибачаюся, в нас зараз дзвінок від глядача, і я перепрошую, але ми надаємо пріоритет тим, хто нас дивляться. Будь ласка, доброго вечора, ми вас чуємо. Назвіться. Я Анатолій Григорович. Слухаємо, пане Анатолію. Донецька область. Слухаю вашу передачу постійно. І мене дивує, чому прокуратура не контролює оцих законотворців. Вони такого вже наробили за роки перестройки, що нам не розхлібатися ні прокуратурі, ні, так сказати, здравим сумом людям. Приходять дебіли натурально і правлять держави. Коли розумні люди візьмуть владу в свої руки? Шановний, я мушу вам сказати, що, як ви кажете, приходять дебіли. Справа в тім, що ми заслуговуємо, як виборці, тих, кого собі обираємо. І якщо, скажімо, продажний виборець, якщо виборець брехливий, якщо виборець цинічний, якщо виборця, перепрошую, можна обманути якимось красивим сітілайтом, бікбордом, або, не дай Бог, купити за кілограм гречки, то не варто сподіватися на тих високодостойників, яких вони собі обирають. Пане Руслане, продовження цієї теми. Прокоментуйте, будь ласка, серед тих, хто відмовився від проходження атестації, був і Сергій Горбатюк. Тобто, Євромайдан, злочини, Небесна Сотня. Під його керівництвом, ви знаєте, велося це все розслідування, понад 300 томів. Йому, виявляється, подзвонили з відділу кадрів і повідомили, що наказ про звільнення вже підписано. Горбатюка навіть не допустили до перетестації, бо він, виявляється, не подав заяву зі згоди на те, що під час співбесіди можуть братися до уваги так звані анонімки. Ми знаємо, за Радянського Союзу, ну я тоді народився. Більше того, дати згоду, що доразу тебе звільнять, якщо ти перетестацію не пройдеш. Сам написати заяву про звільнення. Є трудовий кодекс, так. Ну, будь ласка, прокоментуйте, чи це показово Горбатюка так звільнили, чи все ж таки це означає більш стратегічні якісь такі зрушення, які є всередині прокуратури? Тут є кілька рівнів. Перший рівень політичний, все ж таки Горбатюк – це важковаговик. В цій прокуратурі був би. Тут одним з центрів впливу. Він розглядався як одна з можливих кандидатур на генерального прокурора, потім на заступника генерального прокурора. Врешті-решт йому нічого не перепало, тому що ми бачимо, що Рябошапка привів туди різних людей, і переважно малокомпетентних. Жоден з заступників генерального прокурора не є от таким класичним прокурорським працівником, який носієм системної пам'яті, скажімо так. Інституціоналізації. Носієм інституціональної традиції. Тобто, на жаль. І це буде велика проблема. Друге, Горбатюка потрібно було прибирати для того, щоб зідібрати в нього справи Майдана. Залишивши Горбатюка в системі, як ти в нього забереш справи Майдана? Забереш справи Майдана, почнеться писк, крик, шум, гам в медіа, що намагаються щось там зробити, щось зам'яти чи ще що-небудь. Тим паче на фоні того, що в Генеральній прокуратурі створюється спеціальний департамент з цих питань. Його треба було або Горбатюка призначити керівником цього департаменту, але це слабо керована фігура. Це людина, яка сама собі на розумі в значній мірі. Або звільнити для того, щоб призначити керівником цього департаменту свого кадра. Тому що хто контролюватиме цей департамент, контролюватиме хід розслідування цих злочинів, контролюватиме політичний порядок денний в країні в значній мірі. Ну, відповідно, отримувати політичні дивіденди. Само собою. І от думаю, що ці фактори і спричинили на рішення по Горбатюку. Очікую його вже в форматі колеги, політичного експерта чи правового експерта в ефірах. Я думаю, що він розповісти зможе ще досить таки багато. Нагадую нашим глядачам, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефонуйте на наш телефон 0800 21 26 20. Дзвінки, нагадую, безкоштовні. Пане Сергію. Я думаю, по Горбатюку, так? Власне, по Горбатюку. А тут, знаєте, я хотів би показати, вірніше, от, ми всі очікуємо, і хто значить дочекаємося з нашого життя, про хто стріляв, розстріляв Небесну Сотню. Але інший бік, от, власне, пан Руслан зачепив оцю тему підкилимних, скажімо так, інтриг, які хочуть забрати Горбатюка як певного символа, який прив'язаний до символа Небесної Сотні. Вони не забрали Горбатюка. Я думаю, що Горбатюк розпочне дійсно аналітичну, тере в його випадку, це і політичну діяльність, тому що це може бути старт.
Для того, аби підсилити і привернути до себе більшу увагу, ну, я думаю, що логічно було б з його боку приготувати позов про незаконне звільнення. І це, я думаю, буде для того, щоб разом з тією кількістю людей, які відмовились проходити атестацію. Я знаю про те, що там відбуваються вже такі, знаєте, солідаристські такі рухи, вони об'єднуються, ці прокурори. Тому що, ну, у кожного своя мотивація. Є мотивація про те, що, ну, знаєте, під одну грибінку, але мотивація з приводу того, що це там є багато порушень законодавства. Ну, прокурори, це люди, котрі знають закон, котрі системою, знаєте, держави, нашою державою вивчені для того, аби підготовлені для того, аби захищати інтереси. І коли відбувається порушення КЗОТу, порушення внутрішніх наказів, знаючи систему, маючи стосунки і маючи відношення з суддівською системою, з поліцейською системою, ну і з слідством, з спецслужбами, тому що, ну, знаєте, є таке поняття корпоративне. Наприклад, діамантовий прокурор, і ми можемо це переконатися. Так, я думаю, що ми будемо мати таку альтернативну прокуратуру. Я чекаю там виокремлення якогось такого своєрідного лідера, який буде основним критиком дійсно цього генерального прокурора. Генеральний прокурор теперішній не може цього не розуміти. Він чудово це розуміє і усвідомлює, але мені здається, що тут по принципу нам би день простоять, нам би ночь продіяти. Держатися. Ось. Тому що, знаєте, да? Мені здається, що цього разу вони зроблять таку переатестацію, яку в судах вони вже так, прокурори, навіть знаючи ті всі різні моменти юридичні, шпильки, вони не зможуть відновитися через суди так, як це робилось до цього. Але а я... пан Піскун іншої точки зору. Я йому тричі. Зараз тут пана Піскуна в студії немає, тому ми говоримо другий етап. Тобто співбесіда і професійна пригідність. Ви щойно, пане Сергію, казали, після того, що ми вияснили, що вже нема тих трьох вузів, там, Харківська, Ярослава Мудрого, тобто ті, які зобов'язані... Ну, судячи з освіт, так, так, то... так. Коли вже ми знали, що навіть сільськогосподарські технікуми юристів випускали, які працюють, частина з них працює в органах прокуратури, тим більше так звана заочна освіта, ми знаємо, що заочної освіти, ну, це якби купувати диплом, значить якість викладання, значить продажність, перепрошую, викладачів. Ну, бо часто густо в наші навчальні заклади це просто це ферми по обміну грошей на дипломи. Знаєте, як колись сказали в лісотехнічному інституті, приймаємо дубів, випускаємо липу. В даній ситуації ми можемо... Це дискусія? Зливаючи стружку. Так. Я от хотів би, знаючи, що в нас такий низький рівень цих... юридичної освіти у прокурорів, а від прокурора, від його доброчесності, добропорядності і професійності залежить доля людини. Я це на собі відчув. Я 524 дні просидів, і потім Луценко через рік відновив, скасував виправдальну ухвалу, і я знову зараз враг народу, ну, типу, як обвинувачений в державній зраді. Пане Руслане, от яким чином можна, знаючи, що людина завідомо йшла купувати диплом про юридичну освіту, втратили її батьки гроші, і потім йшла в прокуратуру, і ймовірно, щоб ці гроші, як то кажуть в народі, відбити і ще й примножити, яким чином йому скласти тест на добропорядність? Яким чином? Так само, таким чином, як отримав диплом. Тести на добропорядність хто буде перевіряти? Хто буде потім співбесіди ці проводити? Такі ж самі. Да, у нас же було це в Національній поліції, що у нас після того, як цю, вибачте, словами сусіднього президента, перетрахували словами сусіднього президента Національної поліції, вона стала краща, професійніша, чесніша стала, компетентніша від цього стала. Ну, форму чи, да, чи як нас да, суддів 4 рази реформували, ще й 5-й збираються. Да, зараз зараз да. Дзвіночок да. Буде і потім продовжимо розмову. Будь ласка, доброго вечора, я вас слухаю. Ми вас слухаємо. О, ну вже наговорилися. Нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Телефонуйте 0800-21-26-20. А зараз продовжіть, будь ласка. Да, тому я думаю, що свої люди, потрібні люди, потраплять до Генеральної прокуратури. А для чужих це буде конкурс. Знаєте, своїм все, чужим закон. Ми пам'ятаємо ці історії з конкурсами губернаторів. Пам'ятаєте минулого циклу, коли люди там по 20 помилок роблять на сторінці? Спокійно ставали чудовими губернаторами. І ніхто, і все суспільство кричить.
там лементує, показує владі все рівно. На жаль, цей конкурс, він швидше за все матиме такі ж самі характеристики через певний час. Якщо хотіли, я не знаю взагалі, що перевіряти, якщо хотіли провести перевірку дійсно прокурорів, то треба було просто запустити НАЗК. Дати цього разу, НАЗК... до речі, теж за кому, або якщо неправильно щось написав, тобто неправильно оформив заяву для того, для участі в переатестації, теж не допускають. Не допускали, тому що була форма. Їх, вони хотіли лише свою форму, а довільну форму не допускали. Якщо, дивіться, будь-яка реальна люстрація, там, очищення влади, як завгодно це назвіть, може бути лише антикорупційним. Ну, це є приводом для звільнення зараз. У нас сьогодні поїдьте в будь-який район, на саму забиту місцевість, побачите найкращий будинок головного міліціонера, головного прокурора в районі. Тобто, оцих ребят. То який екзамен ви мені? Які тестування? Вони ржуть з них, розумієте, з цих екзаменів тестування. І потрібно просто правоохоронні органи, щоб НАЗК по ним спрацювало, по видаткам саме, по способу життя. І в цій генеральній прокуратурі залишиться відсотків 20, ну, може, 30 в кращому разі, самих молодих або самих старих, тобто самих чесних, отих косточки, або самих ще недосвідчених, які не встигли. Ви вважаєте, що чесні могли зараз зберегтися при Лузенкові? Я знаю, що вони ще подекуди трапляються. То люди, які в силу своїх моральних переконань чи в силу свого менталітету не хочуть просто брати участь, бо їм там спокійніше працювати. Я правильно зрозумів, що це винятки, які підтверджують правило? На загал так. На загал так. Просто перевірте матеріальне становище прокурорів, відійдете до цієї ж точки зору. Перевірте матеріальне становище генерального прокурора зараз. Відійдете, там стільки всього цікавого знайдете, починаючи від родини, яка живе на Заході, має іноземство інших держав, закінчуючи його роботу, НАЗК прийшов, розвалив, Мін'юст прийшов, конфлікти там пішов, при попередній владі працював, людина історія. Дякую. І нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, телефонуйте 0821-2620. Нагадую, дзвінки абсолютно безкоштовні. Пане Сергію, знову під таким кутом, що от ви працювали і ви казали, що тоді чесних було більшість. Зараз ми припускаємо, що їх є тільки вкраплення, які підкреслюють загальну тенденцію, що прокуратура загалом один з найкорумпованіших органів. І відповідно від корумпованої прокуратури відходить, що в нас не може бути некорумпованого суду, слідчі, в тому числі, скажімо, з поліції, які подають справи на судовий розгляд. Ну і немає жодної змагальності сторін прокуратурі, тобто не працює кримінально-процесуальний кодекс. Знаєте, ламати – це не будувати. Тобто, да? До основання ми розрушимо. Дійсно, мені здається, що це шоу. Ну, судячи з тих питань, які там були. Шоу, яке буде мати наслідки і буде мати економічні наслідки. Тому що в разі, коли прокурори почнуть відновлюватися, поновлюватися через суд, а я це прогнозую, я це передбачаю, платити будемо, виплачувати буде український бюджет їм. Не Рябошапка, не Чумак. Пан Чумак, коли отримав посаду, він, я читав, я бачив, він стверджував і говорив, що ви знаєте, я був шокований, але близько 80% у військовій системі військової прокуратури – це фахівці, котрі готові працювати по-новому. Потім він про це замовчав і перестав про це говорити. Тобто пан Чумак говорив про 80%. Зараз він займається атестацією. Я з повагою ставлюся до пана Чумака. У мене немає, я не люблю говорити щось поганого про нього. Тому все набагато простіше. Можна було, знаєте, для того, аби зберегти в системі, зберегти систему, мається на увазі найкраще, що було в системі, потрібно було б дійсно, щоб заступником генерального прокурора був бодай одна людина, котра знала систему зсередини. Вона знала і добре, і погане. Не знаю, і під що його взяти, як його взяти, там, завербувати під клятву. Яку йому перевірити, зарплату дати? Ну, перевірити. Не... А ви думаєте, ну, послухайте, ви, там люди повинні працювати не за зарплатню, там люди повинні працювати за ідею. Вони так і роблять. Ось. Не за зарплатню. Тоді ці виїдки довкола кожного обласного центру. Ось, так, про що я кажу. Це все, окрім там, якщо ми не хочемо, да, через НАЗК перевіряти, не хочемо виносити це сміття з ізбису. Продовжимо після телефонного дзвіночка. Будь ласка, доброго вечора, ми вас чуємо. Доброго вечора. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, добрий вечір, говоріть, будь ласка. Я слухаю вас. Я вас слухаю. Але можу і можете... Атестацію прокурорів проводять, так? Так, атестацію прокурорських працівників. Як прості люди живуть. Приїдьте в Стригани, Хмельницький район, і подивіться, як прокурор построїв. Озеро, гектар города. За півроку він вистроює такий дом,
що страшно підійти до нього. Обгородив такими плитами, що та плита моїх 3 зарплати стоїть. Я, і ви захищаєте їх. Я їх не захищаю. Подивіться, як вони живуть. Я вибачаюсь, ви не назвалися, хто ви, як казати, але я їх не захищаю. Я просто знаю, коли ви говорите, що у прокурора гектар городу, я не вірю, що він той гектар буде обробляти. Він не для того, що у прокуратуру, щоб брати гектар городу і заробляти, власне, з городу. На гольф-машинці буде кататися, може, пане з моторчиком. Або, можливо, так, електрична машинка і грати в гольф на травичці. Глядачі ставить правильне запитання, ми їх не захищаємо. Ми просто говоримо про те, що якщо це таким чином робити, то прийдуть такі самі. У нас буде постійно змінюватися ці люди в прокуратурі, і кожен з циклики. Цикл, із яких буде будувати от такі будиночки. Ми ж про це і говоримо. Нам потрібна така система, щоб якраз корупціонери не приходили в прокуратуру, а ті корупціонери, які є в прокуратурі, їх система викидала. Завжди була корупція в прокуратурі, завжди. Але завжди це була стидна справа. Вона була або на самому високому рівні, там така вже політична корупція, там вже фігурували десятки чи сотні мільйонів, дуже серйозні справи. Або вона її намагалась приховувати в такому розкоші, так нахабно, як зараз живуть оці силові. Вони ніколи не жили. Все це ховалося. Все це акуратно сталося за 3 квартали. Все це подальше від людських очей. Тому що все ж таки була якась етика, була традиція, було розуміння того, що якщо ти зарвешся і це побачить старший начальник твій, то він тобі стукне по носі і ти вилетиш з прокуратури. Підтвердження ваших слів, ну це так співпало. Мого батька був знайомий прокурорський працівник. У них тоді ще форми були інакше, такі були петлички. Так він настільки скромний жив, що він сигарети Marlboro. Тобто сигарети, пачка від Космосу була дешевий за 60 копійок. Він мені сигарети Космосу віддавав, так що батько не бачив, а туди став від Marlboro. І розумів, що люди бачать. І власне він так оцю осетринку нарізав і чорним хлібом, так щоб не дуже, тобто були правила гри. Але осетринку і сигарети Marlboro все ж. Ну так, сигарети Marlboro тоді коштували 5 рублів. Це було 5 карбованців, це було в кооперативному магазині. Це просто мені тільки нагадали. Але вони боялися чогось. Запитання до вас обох. Да. Дивіться, 218 працівників не допущені. Швидше всього, що вони вже знають, яким чином вони будуть вигравати суди. Потім частина, яка не пройде атестацію. Пан Сергій правильно сказав, це все потім з наших податків буде платитися. Скажіть, будь ласка, доки може бути ця реформа заради реформи? Тобто процес, а не результат. Бо я сподіваюся, я бачу, що йде до того, я бачу вашу хандру, тобто ваш песимізм, що воно до добра не тобто прокуратура реально не стане кращою. А яким чином зламати тренди? Яким чином прокурорам заборонити ламати людські долі? Пане Сергію, тепер з вас почнемо. Дивіться, по-перше, прокуратура, якщо ми говоримо про реформу прокуратури, все можна було зробити і все варто було би зробити. Я очікував, що буде зроблено без виносу цього сміття. Є така можливість у генерального прокурора створювати різні там структурні підрозділи, і могла бути з'явитися безпека. І кожного прокурора можна було як сито перебрати, знаєте, але тут є перестороги. То проблема не в тому, який прокурор, проблема в тому, що прокурор, який би не був прокурор, цей прокурор повинен бути зручний для губернатора. Розумієте? Для голови райдержадміністрації районний прокурор. Щоб ось цього не було. Щоб прокуратура, вона повинна бути, як взагалі її суть. Були структури державні, які підпорядкувалися обласній вертикалі, а були структури, які Київ напрягав, що ти тримає на губернатора компромат, а ми тобі скажемо, коли його задіяти. Це прокуратура, це система, яка повинна бути заточена під президента. Якщо так складно по Конституції, що генеральний прокурор – це людина президента, яка проходить через парламент, то система прокуратури, вона має бути президентська. Знаєте, він за неї несе відповідальність. Через яку президент реалізовує свою функцію, захисту основоположних прав і свобод людини і громадянина. Саме для цього вона йому питання йшло. Я знову питання про те, що, можливо, таким чином Рябошапка хоче природнім чином, через переатестацію, скоротити органи прокуратури. Так, 1400 працівників, кажуть, що буде половина. Це одна з мотивацій. А що у нас, я перепрошую, а що у нас гарне слідство? А що у нас порушення законодавства не відбувається
знаходяться в органах, перепрошую, поліції, чи там у нас всі фахівці, чи нам не потрібен прокурор, який би, ну знаєте, дивився, чи в нас, можливо, адміністрації і чиновники у нас всі по букві закону працюють. На перехідному етапі прокуратура повинна бути надпотужною, тому що це держава, це система. Президент, але дивіться, що ми бачимо. Президента, коли обирали, я сподівався на те, що президент буде перш за все вибудовувати систему влади, систему, справедливу систему влади, де будуть механізми, ричаги стримування противаг. І прокуратура – це механізм стримування, такий своєрідний. Це можливість. Але коли я побачив, що пішла мова про префектів, які теж мають наглядову якусь таку функцію, незрозуміло, по факту підміна прокурора. Навіщо тобі прокурор? Якщо, да, якщо в тебе навіщо префект, якщо в тебе є прокурор? Ось, ну, що відбувається. Нові. Пан Руслан сказав, що це нагадує, власне, реформування поліції. Да, але я... Заради красивих слів. Міліцію поміняли на поліцію, а реально, по суті, нічого не змінилося. Колеги, я говорю з рядовими, от поговоріть з рядовими, звичайними прокурорами, і ви побачите, що це люди, які працюють з 8 до 10, часто, переважно в суботу, а іноді ще й в неділю. То от рядові прокурори, вони завалені справами. Якщо їх ще скоротити... Вона ж все реєструється, да, все одразу. Да, да. Там... Якщо їх ще й скоротити, оцих звичайних прокурорів, молодих, там, які знаходяться, то я не знаю, вони просто з'їдуть з ума. Або як буде як з судами, що ці справи взагалі ніхто не контролюватиме, не супроводжуватиме, все просто зависне. Уявіть собі сьогодні, от я сьогодні вичитав в стрічці новин, сподіваюся, це не фейк. Сьогодні було судове засідання, мало відбутися судове засідання по справі Савченка і Рубана, генерала Рубана. Уявіть собі ситуацію. З 30 прокурорів, які заявлені по справі, жоден не прийшов підтримати клопотання про зміну запобіжного заходу. Скажіть, будь ласка, 30 прокурорів, то може дійсно їх забагато? То вони на атестацію готуються. Ну що, не зрозуміло? Паралізовано. А люди сидять, ну, Савченко відпустили за цією зміною, що державна зрада тепер вже якби не зобов'язує обов'язкове утримання під вартою. А людина в Харкові сидить півтора року. Власне, ви подивіться, а коли люди в СІЗО, і вони чекають, він чекає наступних 2 місяці, що можливо почнеться розгляд цієї справи, а йому кажуть, знаєш що, а прокурорів переатестація. Ну чи це не знущання? Все ж таки, чи держава для людей, чи люди для держави? У нас на 2 райони в Житомирській області залишився один суддя. І навіть банальну справу якусь за заповітом, просто треба підпис судді, тому що справи там немає як такої. Він може розглянути через півроку в кращому разі. От до цього ж все йде реформа прокуратури. Тобто свідомо хоче паралізувати судову систему? Да. Ну, відповідно. Дивіться, я не хочу тут якісь теорії розмови розвивати, але, на жаль, багато з цих реформ, які, якщо не всі ці реформи, які впроваджувалися в Україні за останніх 5 років, вони були спрямовані на розвал нашої суверенної номенклатури, прокурорської, міліцейської, політичної, економічної. Тобто знищення оцього цих класів, на яких трималась держава. Крива, коса, погана, не завжди справедлива, але досить таки суверенна і по-своєму багата держава, не бідна держава, як в цій частині. На розвал це і відкриття нас як ринку. Тобто відкриття нашого просто от... Чи ви думаєте, що вимога... Створення території. Території, да. Реформування судової системи – це теж одна з вимог МВФ. Так, да, і в нас половина антикорупційного суду – це представники міжнародної організації, вони приймають рішення по Гладковському, якому скоротили в 10 разів межу застави. А, до речі, Микитасю, я не захищаю Микитасю, але йому сьогодні підняли заставу. А Микитасю появили, тому що він пов'язаний з Кличко, там інша історія. Так, власне. Ну, бачите, тепер ми виходимо на інший круг, вже пішла така відверта розмова. На інший круг? Я зараз скажу, Руслане, я перепрошую, на інший круг? На інший круг – це ринок землі, де немає суддів, де немає прокурорів, і ми говоримо про ринок землі. І ми говоримо, цілий міністр економіки, цілий міністр, який має агропромисловий там сектор, в додачу собі там в звання, який говорить про те, що ми були з американськими колегами, провели перемовини, і наші американські партнери сказали багато нам сподівань, щоб головне не були порушені права українців. Хто буде захищати права українців? Хто буде цю державу, перепрошую, не дасть розтоптати цю державу? От якраз зараз один з українців, як то кажуть, братів незрячих гречкосіїв, до нас дзвонить в студію. Доброго вечора, слухаю вас, назвіться, і коротенько питання. Добрий вечір, Галина Дніпро. А можна мені про Гонтарєву сказати? Ой, не дуже можна, бо тому що тема Гонтарєва тільки, власне, під кутом суддів і прокурорів. Зараз, ну я розумію, ну мені нічого про прокурора.
А она, видите ли, обиделась. И ПСФС тоже обижены, что образовали Гонтареву. А то, что, извините, она людей вот так вот поимела с 8 это, гривен доллар до 30. Так чулось, вон, никто не обижался. И она не просила прощения у Украины. Дякуємо вам. Ну, воно трошки не в тему, але я розумію ваш біль. Ну, бачите, горіла хата палала. Давайте таким чином. Вже зараз... Викристалізувалися ваші позиції, але в зв'язку з тим, що нам пощастило, що ми прямо тут в студії вияснили, що ви мали певний стосунок, і ви, пане Руслане, мали певний стосунок до органів прокуратури. Критикувати це добре, ви знані політичні аналітики, експерти, але користуючись тим, що ви пам'ятаєте прокуратуру, як ви кажете, трошки за інших часів, ну кращих, гірших, це вам судити, конструктив. Яким чином ви би порадили, ну, чинному генеральному прокурору Рябошапці реконструювати, реорганізувати прокуратуру таким чином, щоб вона дійсно реформувалася, а не просто змінилася, як у нас звикли, ще в гірший бік. Пане Руслане, з вас. Мій рецепт приблизно буде наступний. Передусім, критеріями відбору кадрів до Генеральної прокуратури має стати професійність і доброчесність. Професійність треба перевіряти, якщо це не нова людина, треба дивитися, які справи він розглядав, які він супроводжував, який результат в результаті отриманий ці справи, чи був захищався інтерес держави, чи не скасовані вони в судах, там, чи Україна за це не принесла якесь покарання, там, і все таке інше. Через призму його кар'єри треба дивитися. Потрібно звернутися до тих старих кадрів, які залишили Генеральну прокуратуру після 2014 року, коли їх там вже перетрахували, які завершили прокуратуру після 2010 року, коли Янукович теж прийшов зі своєю командою. Треба звернутися до цих людей. Там є дуже багато компетентних людей. Доброчесність через матеріальні статки. Як людина живе? НАЗК має право перевіряти, як людина живе, в якому будинку, як вона відпочиває, на якому автомобілі вона їздить. Якщо там таких колосальних відхилень немає, умовно кажучи, з цією людиною, цих людей треба запрошувати назад до Генеральної прокуратури. Іншого шляху немає. Потрібно міняти, звичайно, керівництво. Риба не є з голови. В наших випадках на 100%, не з хвоста. Якісний прокурор – це бідний, голодранець прокурор? Ні, це компетентна людина, яка має величезні кар'єрні амбіції, передусім, для якої вже гроші, ідеї політика не найважливіше. Тобто те, що і дружина, і син багатії, а він сам голод, як сокол. Ні, таких не буває, такого не буває. Але є люди, які професіонали, яких є амбіції професійні. Він хоче бути генеральним прокурором просто все життя. Для нього це вершина кар'єри. Він хоче, щоб його поважали люди. Він хоче бути авторитетом і не боятися там ногою двері відкривати у президента, у уряді, в парламенті. Тобто є такі люди амбіційні і достатньо компетентні, і достатньо самостійні, і з хорошими етичними, ну якби якимись стандартами. Таких людей просто треба пошукати. Звичайно, таких, знаєте, випадкових парашутистів прокуратура не сприйме, вони просто руйнують прокуратуру. Яку їм можна дати зарплату, щоб він займався, як ви кажете, день і ніч побудовою своєї кар'єри і реально, чесно працював? Таку саму, яку в нас отримують понад 200 керівників державних підприємств. Я не буду говорити про «Нафтогаз» чи «Укрпошту», але в нас ще понад 200 працівників державних підприємств, керівників державних підприємств, отримують заробітну плату 20 тисяч доларів плюс в місяць. А я додам. Будь ласка, але вже так, не критично, коротко. А конструктивно. Конструктивно, додам. Потрібно дійсно звернутися до ось тих людей, котрі раніше працювали в органах прокуратури. Я пам'ятаю, коли, наприклад, прокурор Туркменістану працював в обласній прокуратурі в апараті. Потрібно так, коли прокурор області іншої, наприклад, там, да, у Вінницькій області працював прокурором відділу прокурор, наприклад, Житомирської області, колишній, який вийшов на пенсію і повернувся, розумієте. Потрібно ось це зробити, потрібно відновити можливість оцих виїздів, аналізувати звернення громадян, проаналізувати, аналітичний відділ прокуратури посилити, працювати з такими, знаєте, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, коли команда, наприклад, така, знаєте, з Генеральної прокуратури, так звані чистильщики, да, приїжджають в область і просто проводять прийом громадян. Про це повідомляється через засоби масової інформації, приходять всі, да, дійсно буде мох і болото, будуть різні справи, але там можна буде отримати дійсну картину.
відповідно, по кожному обласному прокурору. Точно так само під відповідальність кожен обласний по районах повинен пройтися, так? Не знаю, яка ж система там буде, міжрайонні прокуратури, чи що вони будуть робити, але це необхідно робити. І внутрішня безпека в прокуратурі, обов'язкова система. І, знаєте, не просто атестація, тому що теорія – це класно, але є практика, є конкретна практика. Потрібно запрошувати ось тих старих фахівців більше, потрібно юристів запрошувати і проводити на базах. От мені подобається система адміністративного судочинства. В них величезна кількість ось таких, знаєте, курсів, тренінгів, зустрічей, де вони з студентами спілкуються, де до них приїздять, наприклад, лектори, де адвокати приходять про свої проблеми. Знаєте, там бурлить життя, ось, вирує. І вони якимось чином виробляють свої правові позиції, вони якісь ініціативи. Потрібно повернути ось цей статус. І не потрібно говорити про те, що там величезні статки. Знаєте, там величезні заробітні платня. Дійсно, зарплатня має бути достойна. Це перше і найголовніше. Що би я зробив, наприклад, що би я радив? Повернутися до системи, яка була, до практики, яка була в радянські часи. Прокурор, окей, на рік, чи на скільки, чи на два, але з різних областей. І ось ці посади, знаєте, щоб з Західної України прокурор поїхав на Схід, щоб з Східної України прокурор, якщо хоче бути керівником, поїхав на Захід, да, забезпечити житлом їх, слідкувати за тим через НАЗК, щоб це житло не було службове, не було приватизоване. І коли людина приїздить на рік, знаєте, вона не знає ні начальника поліції, ні голову райдержадміністрації. Ця система має бути під контролем генерального прокурора. Ось таким чином їх, як говорив класик з Білорусі, перетрахував і буду перетрахувати. Ну, бачите, я хотів би зауважити, просто, напевно, що глядачі не знають, мабуть, і ви не знаєте, що в мене взагалі-то 9-й ранг державного службовця. Я колись... У мене 7-й. Ну, я колись працював керівником територіальної підрозділу по Івано-Франківській області, і потім я поступив на стаціонарне, на денне відділення Академії державного управління при президенті України, і яким певними зусиллями виграв конкурс від Кабінету міністрів і стажувався в Канаді. Тобто я об'їздив всі національні парки, в мене було wildlife protection, тобто в мене була заповідна справа і охорона і використання тваринного світу. Наприкладі, тобто там була магістратура моя, яку там захищав в Канаді. І ви знаєте, я мушу вам сказати, що там дійсно, коли я спілкувався з інспекторами екологічними, вони мені казали, що в них є така певна традиція, що вони не мають права більше 5 років бути в одному штаті. В них така, і вони мені пояснювали, вони не говорили, що напряму людина, коли кілька разів одного того самого штрафує, так? Вони мені не говорили, що це вона корумпується таким чином, або має якісь уже людські стосунки до тих, кого вона повинна би перевіряти. Розростає. Так, а вони сказали, що вони провели велике розслідування, замовляли, і вияснили, що на 5-му році особисті зв'язки унеможливлюють чесну роботу інспекторську, державного інспектора, це федеральний рівень, не провінційний, в майбутньому. І таким чином вони цінувалися тим, що якщо ти був, скажімо, на північному Ньюфаундленді, потім ти відправляють в Онтаріо. Ну, розумієте, різні штати, таким чином ти як професіонал більше зростаєш, бо коли ти приходиш на роботу і в тебе є бажання щось створити, а тут ти під іншим кутом глянеш на проблему, яку старожили цього не бачать. І, власне, на завершення запитань до вас обох. Але, пан Руслан, до вас першого. От уявіть, згадайте той час, коли ви прийшли в прокуратуру, маса амбіцій, ви не особливо дивились на зарплату, ви не були обтяжені сім'єю, дітьми і тому подібне. Що би можна було би вам запропонувати, крім внутрішньої безпеки і контролю, і, як ви кажете, достойної зарплати, щоб ви все ж таки залишилися працювати в органах прокуратури, власне, з позиції як державник? І до вас те саме питання, але спочатку, пане Руслан. Кар'єрний ліфт має бути чіткий. Тобто, що я розумів, що якщо я відпрацюю 10 років, то я отримую там житло від держави, чи я отримую від неї якийсь спеціальний державний кредит на купівлю цього житла. Що якщо я відпрацюю 20 років доброчесно, що я стану генералом прокурорським. Тобто, умовно кажучи, що був чіткий кар'єрний зріст. Кар'єрний ріст. Не обов'язково це має бути висока зарплата. Зарплата може бути така середньою, не дуже високою. Але щоб людина зрозуміла, що вона, якщо буде доброчесно працювати, вона матиме і житло, вона матиме пошану, вона матиме достойну пенсію, тобто вона проживе гідне життя і достойне своє життя. Дякую. Перед тим, як пан Сергій на це питання відповість, у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, доброго вечора, ми вас слухаємо. Зірвався, мені говорить ефірній, що зірвався. Пане Сергію, це саме питання. Пригадайте той час, коли ви
Молодий, амбітний, сповнений сил, не обтяжений сімейними клопотами, прийшли в прокуратуру. Чому? Як зробити, щоб ви звідти не пішли або, можливо, навіть повернулися? Я був обтяжений вже тоді, коли прийшов. Молодий, 22 роки, але вже в мене була сім'я, в мене вже була дитина. Ось, тому я погоджуюсь з колегою. Дійсно, стабільність, кар'єрний ріст, розуміння в колективі, і це було, знаєте, по-перше, розуміння в колективі і, знаєте, якісь... субординація, якісь правила всередині, ось, і розуміння, і статус, статусність. І дійсно тут не головне була, наприклад, велика заробітня платня. Тут просто головне було, щоб ти бачив мету, до якої ти йдеш. Чи звання, чи визнання, кому що. Ну що ж, я дякую нашим гостям, а від глядачів чекають дзвінки вже в наступній годині нашого ефіру. Вже я бачу в нашій студії пана Євгена Філіндаша, директора Українського центру соціальної аналітики, та політичного експерта Володимира Волю. Не перемикайте, повернемося за мить. Вам я хочу подякувати. Дякую.